Космонавтів 95. Тут знаходиться пульмонологічне відділення. Серед присутніх людей, які отримали ось такі повідомлення про скорочення їх посад. Зі створенням КНП обласний дитячий центр медичної реабілітації Миколаївської обласної ради та оптимізацією ліжкового фонду, виключенням з організаційної структури підприємства, структурних підрозділів, посада сестра медична палатна, яку ви обіймаєте, підлягає скороченню з 1.07.2020 року. Люди мало того, що залишаються без роботи. Люди залишаються без роботи в кількості близько 70 осіб. І наше профільне відділення в умовах надтяжкої ситуації з туберкульозом, що склалась. Коли можна сказати, що туберкульоз гуляє і країною, і містом, це відділення просто хочуть ліквідувати. Нібито з цілею оптимізації койко місць. Ну, так було заявлено нам в наказі. Ми вважаємо неприпустимим в таких важких умовах ліквідацію такого підприємства з хорошою матеріальною базою. Заклад у такому форматі, як він є зараз, організували 10 січня цього року шляхом злиття Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки» Миколаївської обласної ради та Миколаївського обласного дитячого кардіореуматологічного санаторію «Південний» Миколаївської обласної ради і створили на їх базі комунальне некомерційне підприємство «Обласний дитячий центр медичної реабілітації Миколаївської обласної ради». Також нас тривожить дуже питання. Також нас турбує дуже питання невиплати зарплати, яке переходить явно в хронічну форму, тому що всі строки згідно із законодавством ми вважаємо вже грубо порушені. Ми розуміємо, що є низка об'єктивних причин невиплати, але зарплата має бути виплачена. Люди звернулись до Нацслужби посередництва та примирення. Вже видано наказ про взяття даного підприємства, даної установи на запобігання з метою попередження виникнення колективного трудового спору. Ну, наскільки це нам вдасться попередити цей спір, я не можу вам казати, але, як мене поінформувала голова профспілкового комітету, то завтра вони вже розпочинають збір підписів. Вони мають його закінчити до того тижня і вже розпочати процедуру вступу до спору. Якщо колектив підтримає, я думаю, що колектив підтримає, тому що іншого шляху в них немає. Вихід просто на Майдан кудись з гаслами і вимогами, на жаль, юридичних наслідків дуже часто не несе. Тобто, зараз збирають підписи працівників. Їх має бути 50% плюс один голос мінімум. Документ мають передати керівнику. У відділенні в Дубках виконуючого обов'язки головного лікаря закладу не було. На телефонні дзвінки наших журналістів Борис Пшонь не відповів. Протестувальники перемістилися під стіни облради. Робочі є міста! Робочі є міста! Ситуацію із фінансуванням підприємства прокоментував начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Павло Георгієв, який розповів, що мітингуючих почули. Ми подали на обласну раду пропозиції щодо погодження нам управління охорони здоров'я перерозподілу коштів для того, щоб ми могли направити кошти на це підприємство. Тобто це йдеться про те, що, можливо, людей не будуть скорочувати, так, якщо будуть кошти? Мабуть, ключова фраза «можливо». Але так, як підприємство планує далі розвиватися, це неминуче. Але це все буде робитися в тільки законному полі. На території підприємства на вулиці Космонавтів зібралось близько 50 людей. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.